MSI MP275Q зроблено для тих, хто хоче гарну картинку за розумні гроші. Він коштує 6400 гривень, має діагональ 27 дюймів і, як ковток свіжого повітря, роздільну здатність QHD. Як на мене, золота комбінація характеристик. Прямо із коробки стоїть економічний режим, у якому прибор показав 350 ніт яскравості. Але достатньо перейти на профіль User і увімкнути ручний режим балансу білого, як панель уже спроможна на 380 ніт. Дуже гарний результат. Монітор майже повністю охоплює діапазон sRGB та займає 66% DCI-P3. Ось середня похибка Delta E для кожного з режимів роботи. MP275Q вміє працювати на 100 Гц і має задовільний рівень змазу, якщо перемкнутись на режим реакції Fast. Тобто можна на ньому пограти, але основний фокус монітора все ж на комфорті роботи. Підставка отримала виїмку під мобілу, щоб зручно було витрачати час на тіктоки, ну і вона ще вміє регулювати панель по куту нахилу. Як гарний бонус до Моніко можна не купувати динаміки, адже MSI додали дві штучки всередину.